Сьогодні понеділок, 30 липня. Тільки що пройшла нарада при виконкомі міській раді щодо плану роботи на тиждень. Безумовно, вчорашні погодні умови, пов'язані з буревієм і надзвичайна ситуація, відбулася по окремих вулицях міста. Вони додали роботи службам міської ради, але в плані було о 10:30 зустріч із представниками кооперативу «Пролісок» в Ватутіна 37 із депутатом обласної ради Ляшком Русланом Віталійовичем щодо питань, які пов'язані з капітальним ремонтом ліфта одного з під'їздів даного будинку. В присутності голови будинкового комітету і депутата обласної ради ми обговорили шлях вирішення даної проблеми. Намічені плани, вони пов'язані, перше, з фінансуванням. Сесія обласної ради на попередньому засіданні виділила 100 тисяч гривень для цього будинку на співфінансування в ремонті даного ліфта. Ми просимо жителів будинку і будинку в цілому, всього будинку, всіх 180 квартир долучитися до співфінансування. І будемо просити депутатів обласної ради надати допомогу у фінансуванні. В першу чергу колегу Руслана Віталійовича. До того ж, було опрацьовано питання із обслуговуючою організацією «Суми Ліфт», яка виготовляла сам проект, тому що він коштує за 400 тисяч, з можливістю почати роботи, а потім буде дофінансовано. Ну і безумовно звертаюся взагалі до користувачів ліфтами, жителів нашого міста, там, де є особливо двері з кодовими замками, де є бабочки, які сидять на площадках до вечора, де є молоді люди, які не закривають дверей у під'їзди, про те, що такі ситуації вони можуть бути виникати постійно. І люди, які шкодять ліфти, у нас не поодинокі. Ми, якщо не із підпалами, то з питання пошкодження ліфтів, пошкодження апаратури ліфтів, пошкодження тросів на ліфтах, ми стикаємося постійно. Тому я просив би, щоб мали на увазі, що зупинка ліфта по даних причинах, вона довго тривала, а від шкодування дорого коштує. По цьому будинку, я думаю, що міською радою разом із депутатами обласної ради і небайдужими громадянами, які проживають в місті і її межами, це питання буде врегульовано, але в часі, безумовно, буде скільки будемо збирати кошти на повне відновлення, повний розрахунок. Руслан Віталійович, прошу добавити. По проблемному питанню, по тій пожежі, яка відбулася 25 травня, в будинку номер 37 по вулиці Ватутина була проведена нарада. Це питання стоїть на особистому контролі міського голови та на особистому моєму контролі. Приложимо всі зусилля для того, щоб відновити роботу ліфта. Зараз розробляємо плани залучення коштів також із обласного бюджету. Намагаємося як можна швидше зробити, відновити роботу ліфта. Про хід проведення робіт, зустрічей і рішень буде оперативно повідомлено через засоби масової інформації або через керівництво самого кооперативу.